Повстання у парламенті загрожує британській прем'єрці, якщо вона не зуміє уникнути жорсткого Брекзиту. Кілька членів уряду попередили Терезу Мей, якщо угоди не буде, то парламент візьме все під свій контроль. А уряд підтримує такий сценарій. Утім, Тереза Мей рук не опускає. Напередодні вона зустрілась у Брюсселі з президентом Європейської комісії Жаном Клодом Юнкером. Лідери обговорювали суперечливі питання угоди, зокрема щодо ірландського кордону. Обидвоє назвали перемови конструктивними. Щоправда, у чому конкретно дійшли згоди, не розповіли. Збираються зустрітися ще раз наприкінці місяця. Нам важливо побачити юридично впорядковані зміни щодо розриву і впевнитися, що він не буде невизначеним. Ось що потрібно, щоб угода пройшла у Палаті громад. Ми погодилися, що будемо шукати рішення у тому ж ритмі.